Бажаєш мати необмежені можливості? Отримай кредитну картку «Карт-бланш». Телефонуй зараз 0800 50 20 30. Ідея «Банк». Українці почали активно купувати житло. Ринок нерухомості трохи ожив. Тільки в столиці за півроку купили понад 4,5 тисячі квартир. Більше половини на вторинному ринку, решту – у будинках, які зводять. Це майже в півтора рази більше, ніж торік. Ціни на квадратні метри в новобудах та старі квартири майже зрівнялися, кажуть ріелтори. Також активізувались продажі офісів та приміщень на нижніх поверхах. Урядовий удар по корупції. З 1 жовтня Кабмін скасовує державне регулювання цін на соціальні продукти, поки лише на 3 місяці. За словами чиновників, відмова від застарілої системи адміністрування дозволить зекономити сотні мільйонів гривень. Таке втручання приносить лише шкоду. Воно спотворює конкуренцію, обмежує доступ на ринок, провокує зростання цін та створює можливості для зловживань. В Мінекономрозвитку помітили, що ціни на продукти, на які встановлено держрегулювання, серед них молоко, гречка, цукор, пшеничний хліб, зростають на 20% швидше за вартість інших продуктів. У пілотному проєкті передбачена також відміна державного регулювання розміру плати за послуги, що надаються у магазинах, на продовольчих і непродовольчих ринках та оренди торгових приміщень. Виробники теж сподіваються на краще. Якщо це буде відмінено, то производитель зможе брать более высокого качества сырье, использовать для производства своих продуктов. Таким образом, уровень качества продукции будет увеличен, и потребитель сможет приобрести достойный уровень качества продукции. Поэтому я считаю, что это плюс и для потребителя, и для производителя. Эксперты застерігають, може бути стрибок цін на 5-7%. Усе через спекулянтів, які не втратять можливості заробити, оскільки антимонопольний комітет не займається розслідуванням ситуації на споживчих ринках. Скасувати держрегулювання варто тоді, коли ситуація в країні покращиться. І такі цінові експерименти не так болісно сприйматимуть українці, які не можуть собі дозволити харчів дорожчих за соціальні, підкреслили експерти ринку. Субсидії дадуть не всім. Кожна третя сім'я, за обіцянками Кабміну, має право оформити субсидію. Однак тільки цього року кількість відмов у пільзі зросла в півтора рази – до 150 тисяч сімей. Одна із причин відмови в субсидії – одноразове придбання товару на суму від 50 тисяч гривень. І це не тільки операції з нерухомістю, а й покупки в магазинах. Наприклад, будівельних матеріалів на ремонт. Якщо ви отримуєте субсидію, бажано контролювати свої покупки, розуміти, що є оцей поріг, і за нього в жодному випадку не переходити. Там, якщо треба, намагатися поділяти ці покупки. Якось так, тобто доведеться дуже ретельно планувати свої фінанси. Позбутися субсидії ви можете протягом року від моменту здійснення дороговартісної покупки. Отож, навіть при продажу квартири чи автомобіля доведеться враховувати весь отриманий дохід. Орендодавці також мають контролювати свої доходи, адже при оформленні субсидії буде враховуватися і прибуток від здачі в оренду житла. Бажаєш мати необмежені можливості? Отримай кредитну картку «Карт-бланш». Телефонуй зараз 0800 50 20 30. Ідея «Банк».